Художньому відділенню Дніпровського арт-коледжу незабаром виповнюється 100 років. Отож, сьогодні будемо говорити і про тих випускників, які здобувають освіту, і про те, що ж за ці 100 років змінилося і яким зараз є навчання. І до нашої студії ми запросили Оксану Хмеленко, завідувачку художнім відділенням Дніпро арт-коледжу, і випускницю кафедри декоративно-прикладного мистецтва Валерію Некрасу. Дякуємо, що ви прийшли до нашої студії, що принесли роботи. Ми бачимо і художні роботи, і бачимо роботи декоративно-прикладного мистецтва. Тобто це якраз той розподіл, який з'явився нещодавно. До того випускали художників тільки, так я розумію? Розкажіть, будь ласка, про це. Тож 100 років – це досить таки серйозна дата, і можна вже про щось говорити. Так, художнє відділення нашого арт-коледжу дуже має велику свою історію. І, скажімо так, наше навчання базується і на традиціях, і на новітніх тенденціях, поєднання і народного мистецтва, і академізму світового, і якихось там технологій нових. Тобто ми в ногу з часом, але не забуваємо той базис, який напрацьовувався світом, сторіччями і навіть, можливо, тисячоріччями. Художників виховували завжди в усіх країнах, це було дуже почесно бути художником. І саме мистецтво, художній прояв, він давав можливість людям доторкнутися до прекрасного, зобразити те, що можна після їхньої роботи вже не побачити ніколи, тому що змінювався ландшафт, змінювалися події в житті, а картини залишалися. І от якраз це така згадка про минуле, і ще за допомогою картин можна передати і почуття, і взагалі говорити про мистецтво за допомогою художніх проявів. Як змінювалось академізм от раніше, так, 100 років тому? І чи пам'ятаєте ви, як ті викладачі викладали? Ще колись давно. І що ви зараз даєте своїм студентам? Ну, я вам скажу, що ми готуємо студентів, даючи їм різноманітний базис, який дозволить їм творчо, професійно розвинутись в тих напрямках, в яких вони захочуть, в яких вони будуть вважати за потрібне, для того, щоб вони не тільки могли технічно щось виконувати там правильно, або якісь там технології вивчати, а щоб вони свої думки могли, скажімо так, донести до глядача, і в тому числі комерціалізація їх знань і навичок дуже важлива, бо ми все ж таки фаховий навчальний заклад. Ми готуємо спеціалістів з образотворчого мистецтва, декоративно-прикладного мистецтва, і готуємо спеціалістів-дизайнерів. В нас дуже сильна школа підготовки, дуже сильний викладацький склад. В нас працюють унікальні викладачі, заслужені художники України, заслужені діячі мистецтв, народні художники України. Це от такі як Чернета Григорій Олександрович, Антонюк Леонід Опанасович, Гарькава Тетяна Анатоліївна. Тобто це дуже відомі в Україні і навіть в світі люди, які підготували в свій час як викладачі дуже багато відомих професійних митців. До того ж, до нас долучилась команда дуже сильних дизайнерів. Взагалі у нас викладають на всіх, ну, скажімо так, спеціальностях наших художніх не просто викладачі, це практики. Тобто це люди, які сталися в своїй професії, дизайнери, художники, які не просто там теоретики-викладачі, вони практики, вони і зараз практики. В них є там виставки, дизайнери там займаються дизайном професійно, тобто вони прийшли поділитись своїм досвідом. Пані Оксана, але ж ми знаємо, що митці, переважно, особливо, якщо вони так добре
володіють професією, якщо вони практично виконують те, що їм потрібно, так, якщо вони художники відомі, заслужені, то вони більше витрачають часу для вдосконалення своєї майстерності. Чи зможуть вони так само віддавати учням? Тому що є от люди, які мають педагогічний стаж, так, і вони педагоги за покликанням, а є митці, які, можливо, працюють над собою, над тим, щоб створювати роботи, щоб працювати над чимось прекрасним. Ось як це поєднується? Нашим спеціалістам одне одному не заважає. Є люди, які прийшли з практичним досвідом для того, щоб передати цей досвід молоді, щоб цей досвід на них не закінчився. Є люди, які паралельно і викладають, і займаються професійною художньою діяльністю все своє життя. Але всі є гарні викладачі і професіонали своєї справи. Тобто в нас працюють саме практики, які знають, як це відбувається в професії. Як це насправді то в житті. Але ж от я хотіла запитати у студентки, так? Що, знаєте, коли студент обирає таку професію, то він, мабуть, розуміє, що художниками, такими відомими художниками, стають одиниці. Тобто це треба мати і випадок в житті, так? І не просто бути талановитим і митцем, так? А ще і, можливо, щось в житті таке станеться, що от раз і все, якийсь випадок, доля, і ви вже відома. Чому ви обрали таку професію для себе? Для чого вам це потрібно? Ви ж знаєте, що не всі художники одразу стають знаменитими. Ну, коли я ще була маленька, я ходила на такий гурток «Петриківський розпис». Мене це якби надихнуло, і тому я почала продовжувати цю спеціальність, і навіть знайшла тут коледж, і мене зразу пролунали такі, я б сказала, ну, натхнення надійшло, що все, це моє, це треба продовжувати, тим паче я не знала, що я буду працювати, що мене буде навчати сама відома майстриня Петриківського розпису, тому це для мене... Це хто вас навчав? Тетяна Анатоліївна. Тетяна Анатоліївна. Так. Вона вимогла, мабуть, така, так? Вона що навчила вас робити? Чим ви її завдячуєте? Ну, вона мене навчила тих елементів, які я, наприклад, не знала, або мазків, або технік. Тобто це для мене стало як новий досвід. Тобто я навчалася, це був інший майстер, а тут зовсім інший, і по-іншому ставиться композиція, по-іншому будується кольорова гама. Тобто це дуже цікаво, коли так працюють. А це ваші роботи, те, що ми зараз бачимо в студії? Це і інших студентів, мої поки що в коледжі. Ваші в коледжі, зрозуміло. Все ж студенти, ось тут ми бачимо, пишуть Старе Дніпро, пишуть наші вулиці, і тут сучасний вигляд Дніпра, а ось тут ми бачимо, це стара вулиця. Мабуть, її вже немає, чи ще є? Ні, це теж наші студенти спеціалізації образотворче мистецтво виходять на етюди, це обов'язково. І це як частина навчання, але і самостійно вони працюють і готовлять творчі роботи для виставок. Наші студенти дуже часто беруть участь у виставках, навіть Національної спілки художників проходять конкурсний відбір і виставляються, тобто в професіональних виставках. Наші дизайнери теж в професійних конкурсах і виставках беруть участь. Дівчата з декоративно-прикладного мистецтва весь час проводять там майстер-класи, десь з виставками подорожують. І по Україні, коли от до вторгнення, то більше можливості було подорожувати з виставками і за кордон, і так далі. Тобто несуть наше мистецтво і нашу культуру, розповсюджують, скажімо так.
Ну так, з війною важче, звичайно ж, побувати на фестивалях і або на інших майстер-класах, але все це є, все одно відбувається. І от в якому останній раз ви брали участь в фестивалі? Чи є зараз можливість студентам поїхати кудись? Ну, як я знаю, то трішки у нас не виходить виїжджати в інші міста або в інші такі країни, щоб якраз і проводити майстер-класи, і виставки. Виставки робіт були в Києві, виставки робіт були без студентів. Доводилось без студентів. А, ви просто відправляєте пошту, і там зустрічають, і викладають, виставляють роботи. Самі студенти зараз не їздять. Експозиції великі, але проблема з подорожами студентів з об'єктивних причин, звісно. Так само і картини теж надсилають. Якщо ми бачимо у Дніпрі виставку велику, всеукраїнського значення, то ми розуміємо, що ці роботи були надіслані з інших міст, і не завжди художники мають можливість приїхати і побувати на цій виставці. Ну, в нас в коледжі працює галерейний простір. В нашому художньому корпусі коледжа, у нас три корпуси, от художники в одному можна з них. Прийти, як подивитися. Постійна зміна експозицій, тематичні виставки, виставки студентських робіт. На жаль, ми не запрошуємо просто з вулиці людей, але через наші соцмережі, коледжа, арт-коледжа, можна нас в Фейсбуці знайти, знайти в Інстаграмі або там сайт коледжа, записатись для відвідування. Домовитись, прийти якимось групами, якщо це там художні школи, або якісь організації, або це громадські організації. Просто контакт з коледжем, домовитись, прийти на екскурсію, коли є якась експозиція. У нас весь час якісь експозиції. Художники можуть і мати простір, де можна викладати свої роботи. Так само, як вони беруть участь у виставках, і так само вони можуть виставляти свої роботи і в залах у приміщенні арт-коледжу. Так, я розумію. Це теж, якщо за домовленістю, то так. Але ми намагаємося в першу чергу показувати свою роботу. У нас дуже велика колекція робіт дипломних наших студентів, яку ми можемо експонувати. В нас проводяться щорічні виставки-конкурси для студентів, тобто вони свої творчі роботи можуть там експонувати до Дня художника, велика виставка. Ми проводимо до Шевченківських днів зазвичай велику виставку. Тобто ми експонуємо в першу чергу, спонукаємо наших студентів до творчої діяльності, але теж в нас і художники виставляються, і наші викладачі, як художники, теж виставляються. Валерія, а ви виставляли свої роботи на виставках в коледжі? Чи не шкода було віддати коледжу свою роботу? Адже, знаєте, коли дипломна робота, людина пише, людина старається, там її розписує і залишає. А хотілося б собі, чи ні? Ну, на зараз то у мене є дипломна робота і хотілося б забрати додому, щоб була. Але я розумію те, що це як приклад для майбутніх студентів. Тобто вони можуть дивитися ці всі дипломні роботи, надихатися, і, можливо, для своїх же дипломних робіт вони подивляться і скажуть, ну, я можу так само намалювати або щось красивіше. А ви зробите собі ще? І будете багато таких робіт виконувати. Можливо, так. Так. Ну, це питання, до речі, стоїть в студентів, воно таке досить таке серйозне, вагоме, тому що людина над дипломною роботою може працювати якийсь час. Ну, може рік, може навіть і більше, так? От скільки вам місяць, часу? Місяць. А ви за місяць? Ну, це на виконання. Ну, це звичайно. А продумую, там в нас 4 роки майже навчаються, от з 3-го курсу вже починають замислювати, що буде в дипломному проєкті, як воно буде. До речі, в нас починаються захисти дипломних проєктів. От ми готуємось спільно з Національною спілкою художників виставитись в їх виставковій залі на Січеславській набережній 11. І залишити там експозицію наших дипломних робіт, нашого відділення для експонування впродовж літа.
Тому ми запрошуємо туди відвідувачів. Можна прийти, подивитись дипломні проекти цього року, і декоративно-прикладне мистецтво, і образотворче мистецтво, і наш графічний дизайн. Ну, треба розуміти, що це кращі роботи студентів, які це готувалися. Це дипломні роботи цього року. Стільки, які готувалися. Свіжі. Ми ще самі не все бачили, бо воно на стадії завершення. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні змогли розповісти про те, як змінюється коледж з роками. От вже за 100 років ми зрозуміли, що з'являються нові кафедри, з'являються нові відділення, де можна побачити і інші види мистецтва. От декоративно-прикладне, наприклад, з'явилося в Дніпрі, хоча до того його не було, так? Вже більше 10 років. Так. А от 100 років то випускали художників. І це теж знаково для міста і для України, тому що є випуск фахівців, які далі продовжують свої навчання або роз'їжджаються Україною і можуть продовжувати створювати велике мистецтво і показувати, що ми все ж маємо школу свою, ми маємо свої роботи, і ми можемо показувати їх людям в усьому світі. Я вам дуже дякую. Я б хотіла додати, якщо можна, що для України дуже важливо зберегти і ті академічні традиції, які є, не віддавати їх ворогу, що там російський академізм, це європейський, в першу чергу, академізм, у нас дуже сильна академічна школа, і традиції народного мистецтва, і традиції декоративного мистецтва, і найновіші розробки дизайнерські, які створюються кожного дня. І синтез всього цього дає сучасне бачення українського коду, української ідентичності. Тобто ми не маємо це втрачати, весь час в кого щось позичати. В нас є прекрасне своє, яке ми маємо зберегти, розвинути і пропонувати для втілення іншим навіть. Тобто ми намагаємось цьому навчити своїх студентів, в першу чергу думати, давати імпульс якийсь, формулювати свої думки, доносити до глядача, в першу чергу от візуальними засобами такими. Я вам дуже дякую, що ви продовжуєте це робити і радіємо з того, що у нас є наше бачення, наше українське мистецтво, яке ми можемо розвивати тут і зараз, і будемо це робити і далі. Отож, це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30, і наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення!